Саме з таким сертифікатом депутат міської ради Лариса Гориславець прийшла сьогодні в студію Кременчуцької міської телерадіокомпанії. Нагадаємо, у Кременчуці триває благодійна акція «Серце до серця». Наш колектив долучився до проведення благодійного аукціону та в якості лоту запропонував екскурсію редакцією. Наш лот викупив депутат міської ради Богдан Лазоренко та подарував його своїй колежанці Ларисі Гориславець. Тож сьогодні депутатка разом зі своєю помічницею реалізували свій сертифікат. Спочатку спілкувалися з директором телекомпанії. У студії Кременчуцьких новин жінки дізналися про роботу тележурналістів, як користуватися телесуфлером. Оглянули ефірну студію, побували у ньюсрумі з робочими місцями журналістів, у студії звукозапису. Поспілкувалися з відеомонтажерами. Конструктивний діалог між представниками міської ради та пресою відбувся.